комітет на своєму засіданні прийняв рішення рекомендувати парламенту прийняти за основу в першому читанні законопроект доопрацьований. Він погоджений з Рахунковою палатою, з Державною аудиторською службою, з Антимонопольним комітетом, з Рахунковою палатою, з Міністерством економіки. І тепер коротенько я хотів би повідомити, про що саме законопроект. Ви знаєте, що нами було запроваджено прозорі закупівлі, і цей законопроект, який працює на базі системи «Прозоро», ні в кого в цьому залі немає сумнівів, привів до того, що державний бюджет економить дуже великі кошти. Процес державних закупівель, який був основною корупціогенною системою в нашій країні, отримав нове обличчя. І на сьогоднішній день система «Прозоро» дає можливість економити мільярди гривень для українського бюджету. Даним законопроектом пропонується ввести на рівні закону моніторинг державних закупівель. На сьогоднішній день ті сотні мільярдів гривень, які ми державним бюджетом направляємо на державний сектор економіки, місцеві всі гроші, вони всі йдуть через систему «Прозоро». І на сьогоднішній день немає взагалі в законодавстві, хоча в законі про публічні закупівлі ми згадуємо, що цю функцію повинна виконувати Державна аудиторська служба. Але законопроектами, законами, українським законодавством не врегульовані ці питання. Ми написали і напрацювали спільно всі дуже якісні механізми моніторингу державних закупівель, які унеможливлять не потім, коли вже відбулися торги через «Прозоро» і йдуть процеси оскарження, а на етапі проведення прозорих закупівель, на етапі укладання і виконання договорів дадуть нам можливість покращувати ці всі механізми. Державна аудиторська служба зможе здійснювати моніторинг в режимі реального часу. Будуть запроваджені індикатори ризиків, які будуть відображати, тому що людський фактор не може це все забезпечити. Ми не можемо набрати стільки людей, які будуть десятки тисяч закупівель моніторити в режимі реального часу. Тому будуть запроваджені індикатори, комп'ютера будуть видавати червоні прапорці, і на етапи підготовки прозорих закупівель через систему «Прозоро» державні органи будуть відображатися. Можна буде їм підказати, усунути зауваження. Але торги не зупиняються. І саме основне, шановні народні депутати, всі механізми моніторингу, вони не зупиняють процес закупівель, вони не зупиняють процес укладання договорів, вони не зупиняють процес виконання договорів по цих закупівлях. Але даний законопроект, шановні народні депутати, дасть нам одну можливість. Ми, як парламент, отримаємо можливість контролювати всі державні закупівлі, які відбуваються в країні. Аудиторська служба зможе, як підконтрольний нам орган, звітуватися, і ми зможемо навести це. Це, я би сказав так, це наступний крок за публічними закупівлями, за системою «Прозоро», яку ми запровадили, якою ми всі гордимося.